проекцію цієї фази атаки. Перед останній. Розіграли м'яч із центра поля гірники. Нагадаю, що склади команди. Два форварди залишаються у них пікурати. І Кадемят, і Лисенко перебувають на полі. При тому, що Володимир Лисенко розташувався трішки ближче. Я так гадаю, з'явився на полі саме для того, що не проводимо. У Шахтаря сонячних гостей, Володя. 32-й Антон Кінеболоцький, 4 захисники були направлені. Два опорників захисників 8 Фред, 6 Тарас Степаненко, ліворуч у середині 28 Фан, 17 Марус, напам'ять 20 Ляра, Ліжський, Олександр Влад, 21 Марус. Вони відходять і на план, їх можна знайти ближче, можна знайти в опорну зону, захисники 15-й Валерій Лебедь, 13-й Владислав Огія, праворуч у середній лінії 7-й Максим Гривченко, замість Ісі Шерифа на полі з'явився Моха, шерифового пошкодження, і я так гадаю, була зміна. Ну а замість Кирила Дорошенка на полі вийшов Володимир Лисенко під 21-м номером, і він діятиме на позиції центру. І забив гол згодом у матчі проти Запорізького Металурга. Забуває він сьогодні, але тут не безпідставний натяк на положення позагоя у форварда. Запланував товариський поєдинок, там, з оборони,
результати, розуміємо, що треба у тесті. Пускає у двіря м'яч. Лебедь. Знову передача від Дитячого через Тищенка. Тищенка багато говорить. Степаненко. Відверто ззаду він іде на Володимира Лисенка. І десь навіть склалося враження, що епізод не підтягнути на жовту карту. Несподівано, грубо підкотився під суперника Тарас Степаненко. Вперед десь забуває виконання головних своїх функцій правого захисника. Ларк, як ви бачите, пішовши на позиції ліворуч, неодноразово вже упіймав Тищенка на відсутності. Переграє Канібулоцького, але героєм, мабуть, треба називати ще й Степаненка цього епізоду. Степаненко упіймав Драченка на неквапливості. Дар'ю Сурна. Навіс! Марлос! Ось враження, що Марлос готовий до удару. Готовий він той був. Пошли. Ззаду суперник його зустрів, доволі жорстко підставивши корпус. В рамках право. Від Марлоса м'яч відскочив. Заміна зараз буде проведена у команду Мірчиличевського. Скаржиться на сонце, яке засліпило йому очі. Чудова нагода була в Лисенці, чудова нагода за короткий час. Починають з'являтися моменти. Команда Романа Санжара, моменти, які взагалі не були. Взагалі. Змаїв стигає. Хороший пас! Заважає це зробити і Чорпотовий заробляє. Тайсон виконує на задачу. Ліс м'який на ближню стійку. Передача від Тайсона невисока. Дали пробити Степаненко. Дем'ян вибрав м'яч, Тищенко, Моха, контратака Олімпіка. Хороший розіграв! Давай!
навіть Тиченка, але залишається стояти, залишається бігти точніше. Пайсон. Волгія зупинився. Висока. Зібрав, там Кадрян абсолютно один. Роблячись на лінію стихового, залишає. Казимян. Ісмаїль також, в принципі, захоплені атаками. Необхідно в цьому компоненті, я думаю, заспокоїтися і зосередитися гравцям, згадавши про захист. Алекс! Браво! Зараз Коста і Алекс Тейшина з'являться на полі. Передача Кривцов в центральній зоні з'являється, у полі з'являється, виграє повітря. Ось таки м'яч Олімпіка, Тищенко. Довго зіграв Тайсон у відборі, красиво продовжує він розіграш м'яча. Все це зробив буквально за мить. Перехопив, швидко пробив, кількома торканнями і вже позбувся м'яча красивою передачею п'ятою на Сашу. Луїс Адріано. Ракетки включаються до атаки. Через Тайсон. Ракетки. Железна діагональ. Зараз просто не пускають до м'яча. Капітан Павло Іванов. Розіграли з партнером, розіграв м'яч з Максимом Драченком. Лисенко. Лисенко не виконує чорнової бою. Вистрій атаки він не стовбурить в очікуванні передачі. Павло Іванов. Дитячів. Іванов. Павло Іванов
сам виконував кидання за бокового. Моха. Погана передача, але Кривцов там чітко грає до останнього. Правда, вбиває м'яч на кутову. Кутового не приносить ніякої загрози. Бачите, де яка напруга. Айри Лебедь. Сідає, не пропускає. Завіки питає, що треба давати ноги. Ага. Завершу нашу середину на каналі «Лайф». Розбір цього матчу, а також підготовка до поєдинку під назвою «Дніпровський дерби» та «Запоріжжя». Дніпро Дніпропетровський на каналі «Футбол 2» транслюватиметься цей матч. Ну, а в нашому поєдинку стало на 63-ту хвилину у першому донецькому дерби з участі «Дніпропетровський» в прем'єр-лізі. Рахунок 0-3. Номінальний господар Донецький Олімпік поступається чинному чемпіону України. Лисенко. Парус у нас, Шейра. Олександр Гладкий. Я гадаю, буде третя заміна від Віктору Ческова, адже Олександр Спиридону вкликає гравців. Залишався розминатися, це Валіктон Нем. Нам ще раз показують блискучу нагоду, яку змарнували футболісти Олімпіка. Дам Кадемян блискуче зіграв, він блискуче розібрався із Рафіцьким і Ісмаїлом. Але, знаєте, можливо, я помиляюся, але склалося враження, що в останній мить він не повірив, що зможе забити Шахтарю. І від того брав на банальне рішення. Владислав Григорьевич, я верю в тебя! Ну і остання заміна буде зараз проведена від Романа Григорий Сантара. Григорій Сапьош, я вірю в тебе! Слав Гельзин, президент клубу, вже гравець, з'являється на полі. Зоні Олексій!
Гратиме він. Зараз, до речі, можна побачити, як Нем сильна його пропорція. Епізоду чудово зіграв Ельтон Нем. Після того, як Тайсон пробив невлучно, він зачекав повернення м'яча. Дяченко. Хороша здавалася передача на першу поля, там було два партнери, які намагалися запропонувати себе, відкривалися, а пас виявився не лучше. Що давай? Відразу Олександр Влад не дає передачу допомогу. Проблеми з коліном. Сідріано не проходить дитяті, але зробляє право на кутовий. Здорово. Сідріано та Павло Іванов виявилися старими добрими друзями. Шейра, Розіро через Валентина Нема. Тихий. Тайсон. Не вдалося продовжити цю атаку керникам. Я перетинаю бокову лінію. Тайсон в останній хвилині вже не вперше виглядає чимось засмученим. Железна передача, але Серначенко читає ситуацію і назад, обережно розігрує Валентина Канібулоцького. Валентин Нем. Дар'я Сирна. Проти Дар'я. Пас попорок, Ярослав Ракицький. Канібалоцький. Кривцов підключається до атаки, я б навіть сказав, Кривцов розганяє атаку. Вона доводить м'яч до Лиса Адріано, Нем, Тайсон. Невлучний пас, бо тут Тайсон. Не сила Ісмаїлі було приборкати м'яч. Надто високо пролетів він над ним. Лебедь. Степаненко, Драченко. Злітає з ноги і знімає цей розіграш. Тайсон.
Дуглас Коста на лівому фланзі. Включується до центральної зони Дуглас Коста. Мем. Ісмаїлі. Хороша передача. Як ми на неї бодай хтось вибухнув. Бодай хтось на операцію Шахтаря зробив крок у бік м'яча у бік горі. Дійсно. Сука втрачає. Скоста. Стартує, набирає швидкість в центральній зоні, розіграє зі стороною. Сюрпризом знову виходить. Але ми скочимо у розіграш, беззаперечно. Розіграш, який мав остаточні наслідки з завершальним ударом по воротам. Дуглас Коста ні у якому офсайді в даному випадку не міг перебувати. Підвела трохи реалізацію. Завершальний удар. Ракицький завалив Гельзена. Бачимо, всі глядачі футболу до зробленого футболу. Сам подає Гельзу. Тейшира. Ракицький затягується цей розіграш. 74-та хвилина йде на стадіоні імені Банникова. В Донецькому дербі в рамках української прем'єр-ліги. Степаненко повторює момент двохвилинної давнини за участю Дубаса Коста. Влучає носіткою зовнішнього боку. Хороший розіграш, хороший удар. Тарис з незручної позиції з ролі гостя кута. Неробочу правою ногою Тарас. Замислений генеральний директор Шахтаря. Ми почулися розмову щодо мовного персонального політика, бразильським, африканським виконавцям. Епізод за участю Дубаса Кости і з Даріо Симоно, він просто блискучий. Насправді розіграв м'яч, розвитку подій, боксу підручником. Зразкова комбінація. Звичайно, дуже непогано. Вдалося забити, то сказати, що Шахтар забив гол, довівши цю комбінацію до максимального автоматизму. Це
Слов'яну два суперника на кінчах. Голота Порога, Степан Кобій, відскок у дизону. Ще раз дивимося повтор. Два суперника тримали Луїса Адріано, але, власне, не зупинили атаку. Луїс Адріано фактично спромігся продовжити атаку через пас в абсолютно задню зону. Відбіг Валентин Нем, але, на щастя для вболівальників Олімпіка, Олімпіка і зробив це вдало. Огіря. Там сидить Баченко із Лисником, Трата і вже гірники на власній половині розігрують спокійно, Шира, поки що не бере участі в атаках, розпоряджається м'ячем, виконує функцію плеймейкера в глибині полі. Смаєнко, Степаненко, Кривцов. Даріо Сурна, так, поміняє, виходиться, йде у підкат. Це номер, Валерій Лебедь, вбиває вал. Стій Шейра за спину захисникою віддає передачу, але дитячий не працює. За Адріан. Чи ми маємо, можна сказати, що після чотирьох турів Чотвертий лайф. В Олімпіка один забитий гол. Сім пропущених. Thank you.
Чекають посувати вперед у вільну зону, але м'яч злетів із ноги Нема. В останню миті з Радницьким м'яч злетів з ноги Нема. Лікарі Шахтаря. Ще раз показують забитий гол Велінгтоном Немом. Для нього це важливий епізод. Тож, з точки зору набуття впевненості у своїх силах. Він забив гол після паузи, після тривалої паузи, після тривалої голової засухи. Немає цікової підтримки від київської публіки, але такий момент уболівальники, не уболівальники, але глядачі заохочують абсолютно щирою увазі. Валентин Нем, прошу передачі, вже і Степаненко в атаці бере участь. Він і Гракницький в останні хвилини підключається до атаки. Гол! Спільшира. Опа! Лисенко б'є. Зараз у дворі виконав командом Канібоводцем. Ну, а це повтор епізоду, коли Тайсон зіграв фантастично. Відгукнувся на передачу, побіг. Цей гольовий епізод створили два футболісти Шахтаря. Автор передачі з глибини. Тайсон все ж таки не може продовжити гру через пошкодження. Він більше не може. Контрнаступ, дає передачу на Лисенкові. Лисенко не йде. Залишає фізичну групу, перемагає на роздягальню.
Додав пікової роботи, хоч він пора Сергія Рубцова. Пан сектор Шахтарі. Ісмаїлі. Акіцький. Нем. Порушення правил боку Лебедя. Де, знаєте, відчувається, що футболісти Олімпіка вже і чекають на фінальний свисток, розуміючи, що нічого абсолютно не світить. Смайлі. Степаненко, хороший розіграш. Валентин Нем. Дарио Сурна. Помітить підключення до носу Кости. Прибуває лівого Коста. Рядом Бразилію собі закриває липовка м'яч. Закриває точніше ворота від м'яча. Алло, Іванов. Великими силами все ж таки встигли повернутися. Воно сам протягнув м'яч через майже усе поле. Ліщенко майже обіграв Ісмаїлів. Підбирає м'яч, він Коста надає підтримку поруч. Валентин Нем абсолютно вільний, але Коста дуже переконливо, красиво. Часом трибуни з тобою співають гімн України. Чесно, це та ситуація, коли було б логічнішим рішення Швецова не компенсувати під час зору. Підключилися усі вболівальники. Лесенко грає у підпасі агресивно. Ліконий відчуває потенцово, але він же такою лисиком на слово. Арбітер скористував 2 хвилини основного часу. Дар'я Сурна в атаці. Дар'я Сурна в атаці.